Попри складні погодні умови, українські військові облаштовують свої позиції. Геннадій Вівденко розкаже докладніше. Погодні умови у цих місцях зараз такі, що найкращий транспортний засіб тут – це бойова машина піхоти. По-перше, дозволено мінськими домовленостями, по-друге, зручно і затишно. Зазвичай саме так пересуваються українські бійці між позиціями. Сніг тут надто глибокий, а БМП значно надійніший під ворожим вогнем, ніж вантажівка. Обстріли з гранатометів та кулеметів з боку противника вже не лише вночі, а й зранку. Похоже на війну. Погодні умови, звісно, не сприяють цьому. Погано зараз. Заносить все, окопи заносять, курделиться. Ну, хлопці наші, як завжди. Ми проводили інженерні роботи, а противник під шум інженерних робот проводив обстріли наших позицій із гранатометів. Поки що це більш такі провокативні обстріли, але, ну, як кажуть, куля дура, вона може прилетіти в будь-який момент. За кілька кілометрів попереду тимчасово окуповане Дебальцеве. Українські військові очікують з того боку подальшого нарощення вогневого тиску російських найманців. Вже потихеньку ескалація конфлікту відбувається, те, що вже він більше проводить, противник більше використовує стрілецької зброї і, можливо, вже буде використовувати протитанкові гранатомети або міномети вже. Тобто ескалація конфлікту вже потрошки починається. Різдвяні свята вже завершуються. Ну, я так розумію, що вже закінчилось перемир'я. Розпочинаємо розмовляти. Попри це, наші хлопці тут у доброму гуморі. Зокрема, дають дипломатичну відповідь на фейки ворожої пропаганди про участь країн НАТО у визволенні українських територій. Простіше кажучи, відверто глузують з ворога. На цих наших БМП, наприклад, прапори Німеччини та Канади. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв. Новини телеканалу Інтер з Донецької області.